На черкеському сайті «Прочерк» зазначають, що фестивальний рух за останні 5 років значно активізувався в нашій області. Лише цього літа відбулося більше 10 фестивалів. Одним із них є Уманський «Щеді-Ріді-Фест». Українці завжди відрізнялися від усіх інших толокою, спільно будували будинки, спільно робили справу. Тому що українців ніколи не перемогти, якщо вони всі об'єднані. Тобто в цьому і є ідея, що кожен на своєму місці виконує відповідальну роботу, і тому і Україну ніколи тоді не розірвеш і не роз'єднаєш, коли ми будемо всі разом. Ось це і є основна мета і основна ідея і фестивалю, і тих рекордів, і тих дійств і майстер-класів, які ми тут проводимо. Наш фестиваль унікальний тим, що він музично-мистецький. Тобто у нас представлені різні види мистецтва українського і не просто історичне, там те, що раніше колись робили, а переплетене з сучасністю. Допустимо, якщо брати по музиці, то у нас етно-рок, етно-джаз, етно-дискотека, етно-спрямування етніка українське, але в сучасному інтерпретуванні, щоб до патріотичного виховання залучати молодь. Справді, на фестивалі діяло кілька локацій. Одна з них – встановлення всеукраїнського рекорду – вишивання стрічками герба України – Героям Слава. Напередодні фесту активні жителі Умані працювали над основою, а вже під час самого заходу кожен охочий мав змогу долучитися до процесу. Ми підготували такий рекорд, в якому було задіяно 880 метрів стрічки для підготовки. Було задіяно 86 метрів сітки, і на часі цей рекорд становить висоту 8 метрів і 6 метрів ширини. Вишивалися напівхрестиком, була запрошена майстриня з Бершиді Ольга Мартинова, яка нам показувала різні техніки. Ми перепробували з колективною командою 15 видів різних технік – вишивки, ткацтва, плетення – і зосередилися на напівхрестику. Власне, це той спосіб, який може кожен уманчанин, гості міста прийти і спробувати його вишивати. Приєднатися до створення гербу вирішила й гостя з Кіровоградської області. Дуже приємне заняття, дуже приємно, що долучилася до цієї справи. Звичайно, охоплюють дуже сильні патріотичні почуття. Любов до батьківщини була, є і ще більше посилюється, коли займаєшся такою спільною справою. Зовсім не складно, дуже доступно пояснили, зразу, з першого разу все вийшло. А в цей час в іншій локації встановили уманський рекорд. Там за один день виплели маскувальне полотно довжиною 15 метрів, а шириною 4, тобто 60 квадратних метрів. Замовлення ми отримали від хлопців. На передову треба таку сітку, таких розмірів. І ми своєю дружною командою зібралися і вирішили спробувати. Ризикнути. Основа в нас є. Основу нам допомогли закупити небайдужі люди. Тканини для сітки теж нам приносять небайдужі уманчани. Для зимою ми використовуємо білі, просто білі рвемо, а в літній сезон фарбуємо. Ранок також вирішив долучитися до такої благородної мети наших земляків. І просто зараз я спробую вперше в житті плести маскувальну сітку. Як мені опанувати? Це дуже просто. Ми зараз упростили трошки. Взагалі в нас друга методика. А зараз, щоб було простіше, ми просто нав'язуємо. Ось так. В принципі, я зрозуміла. Просто зараз я приєднуюсь. Так. На фестивалі можна було спробувати свої можливості на інших майстер-класах, адже усього працювало 30 майстрів і кожен чи відвідувачів своєму ремеслу. Нас зацікавило лозоплетіння. Лозу потрібно постійно зволожувати, тому що ми знаходимося на свіжому повітрі, на пекучому сонці. Так. Тепер ми починаємо розгинати каркас майбутнього дна на маленьку дитячу корзинку. До цього ми робимо, от, бачите, лоза вже втратила еластичність, вона ламка, тому ми її постараємося зволожити. Можливо, ще від того це ламається, що
прутик сам по собі може ламатися внаслідок того, що він виріс трошки не в тих кліматичних умовах. Обплітаємо, проходимо двічі кругом цього хрестика, закріпляємо його. От. Ми зробили два кола навколо хрестика, а тепер нам потрібно оці три прутика розділити, щоб вони були окремо один від одного. І переплітаємо її, кожну цю грубу лозинку переплітаємо своїми двома прутиками. Ми також вирішили спробувати свої сили. Зважали аудиторію українські молоді поети. Вони декламували власні твори. Змагаючись між собою, тим самим збирали кошти для добровольчого батальйону. Взагалі на літературний конкурс подалося більше 50 учасників. У фінал пройшли 8. Саме вони приїхали до Умані і тут змагались на поетичних батлах. В першому турі їх було 8, в другому 4, в третьому 2. І зараз один от переможець, який отримав призи. Ось так на Черкащині не лише розважаються, але й допомагають один одному.